У Києві двічі за тиждень прорвало трубопровід в одному і тому ж місці. Мережа облетіла світлини і відео затопленої вулиці поблизу одного з відомих ТРЦ. Вода з нечистотами та брудом затекла й у підземний перехід неподалік входу на станцію метро Либідська. Раніше експерти наголошували, що на синій гілці київського метрополітену готуються закрити ще кілька станцій. Про це поговоримо з Андрієм Вітренко, головою постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності. Пане Андрію, рада вас бачити. Доброго дня і слава Україні. Героям слава. Пане Андрію, власне, періодично гуляє інформація про те, що ще декілька станцій метро, столичного метро, в критичному стані. За ті інформації, яка є у вас, яким ще станціям може загрожувати закриття і у чому, власне, причина? Дякую вам за запитання. Відповідно до нашої інформації, яка у нас наявна, відповідно до тих тендерних документів, які розміщені на сайті Прозоро, Київський метрополітен замовив обстеження декількох ще гілок метро. Це буде стосуватися червоної гілки метрополітену та, знову ж таки, наша така багатостраждальна синя гілка метрополітену. Це будуть обстеження в районах станції метро Поштова площа, а також далі в тих перегонних тунелях, які, скажімо так, деформовані. Тобто ризик закриття можливий на станціях синьої гілки, а також ми не будемо забувати, що є ще приблизно 7 локацій, які знаходяться в дуже критичному стані. Це і також і зелена гілка, нові станції, які знаходяться там на Позняках. Тому будемо чекати висновків експертизи і результатів експертизи. Пане Андрію, а в мене тут ще є уточнення. А як так сталося, що столичний метрополітен, критична інфраструктура, яка, на яку мали б виділяти шалені, ну не шалені, але достатні кошти з міського бюджету на її утримання, зокрема, якщо враховувати, що від початку повномасштабного вторгнення метрополітен став, окрім перевізника, ще й бомбосховищем для просто купи, для тисяч людей. Як тоді так сталося, що от одразу просто низка станцій виведені з ладу або ж мають, ну, очевидні проблеми? Ви знаєте, Київський метрополітен, як голова бюджетної комісії, коштує місто в рік від 11 до 12 мільярдів гривень. Тобто кошти виділяються шалені на його утримання. Окремо метрополітен і сам заробляє кошти від своєї господарської діяльності. Тому Це наслідком є непрофесіоналізму в менеджменті управління як Київського метрополітену, так і взагалі всієї транспортної галузі в столиці, як ти казав, і буду ще казати, поки в транспортній галузі нічого не зміниться. Прізвища, які довели до такого критичного стану, вони всім загальновідомі. Це прізвище директора департаменту транспортної інфраструктури Кандибора. Це директор, бувший вже директор комунального підприємства Київський метрополітен Брагінський. Зараз там виконує обов'язки пан Вагівський, але він вже 4 роки головний інженер цього підприємства. Тому його частка провини в такому критичному стані метрополітена також є. Якщо сказати, ті кажуть, що немає грошей, це неправда. В місті Києві є кошти на утримання метрополітену, є в місті Києві кошти на його модернізацію. Просто їх ніхто не використовує або використовує, знаєте, в своїх цілях. Ми всі бачили ці журналістські розслідування, і я думаю, знаєте, щось мені підказує, що це журналістське розслідування не останнє, яке стосується київської міської влади і способу життя київських міських чиновників. Пане Андрію, також знову сколихнула, вже вкотре сколихнула мешканців столиці історія з проривом труби біля метро Либідська. Там, на моїй пам'яті, це вже другий чи третій раз, щонайменше. Якщо говорити про ймовірні наслідки, якими вони будуть, і чи ось такі регулярні аварії з трубопровідною мережею не загрожують закриттю ще однієї станції метро Либідська? Ви знаєте, там регулярна аварія, абсолютно ви праві, там вже третій раз такий прорив магістрального магістрального шляхопроводу, який належить комунальному підприємству «Київтеплоенерго». Сьогодні ми зустрічалися з керівництвом, вимагали від них пояснень з цього приводу. Керівництво також
скаржаться, що у них не вистачає робочих рук. І вже так констатують, кажуть, що терміни аварійних ремонтів будуть збільшені ще в два рази. Тобто ми бачили всю цю гірську, знаєте, повноводну таку річку. Деякі вже окрестили її містом для серфінгу в місті Києві, новий парк атракціонів імені Київської міської влади. Але ми чудово також бачили, що вода стікала і в київський метрополітен. На щастя, цього разу дренажна система витримала київського метрополітену, воду було вчасно відкачено. Але якщо це буде відбуватися в таких масштабах, як це відбувається взагалі по всьому місту, адже ми чудово знаємо, що 80% підземних мереж Києва знаходяться в аварійному і критичному стані, то може статися і така ж сама аварійна ситуація, як і в перегоні між на станції метро. Тобто я цього не виключаю. Пане Андрію, ну тут залишається сподіватися, що все ж таки мешканців столиці від цього якось пронесе. А дякуємо вам, що долучились до нас, розповіли нам про поточний актуальний стан речей у столиці. Андрій Вітренко, голова постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності, долучався до нашого ефіру.